Країна, що системно пхає нам в колеса палиці, наступного року перебирає на себе головування в ЄС. Чи встигнуть країни-партнери Києва виробити до того часу дієвий механізм протидії пропутінській позиції Орбана? Ну і чи зможе Євросоюз до того обійти вето Угорщини і схвалити для України понад 50 мільярдів євро допомоги? Європейський пасьянс розкладала Анна Грішина. Баш на баш, чи як ЄС обходитиме вето Угорщини – питання, яке цікавить ледь не кожне європейське видання. Журналісти сперечаються, політики погодяться на шантаж Орбана, чи діятимуть в обхід Будапешта, щоби надати Україні обіцяну допомогу. Йдеться про 50 мільярдів євро. Вони мають надійти Києву кількома траншами протягом 4 років. Перший у 18 мільярдів вже наступного. Заблокував питання тиждень тому на саміті у Брюсселі угорський прем'єр Віктор Орбан і взявся шантажувати колег. Мовляв, гроші для Києва в обмін на євро для Будапешта. Аргумент Орбана, що ці гроші не мають бути запозиченням, тому що після ковіду ЄС взяв спільний кредит на відновлення економік країн-членів. А через проблеми Угорщини з верховенством права її гроші ЄС заморозив. Тобто Орбан хоче спершу отримати ці кошти, а потім допомагати Україні. Торік Єврокомісія затримала 30 мільярдів дотацій, передбачених для Угорщини, через тамтешню корупцію та утиски суддів. Колись Орбана на батьківщині називали творцем демократії, а зараз – узурпатором. Він прем'єрствує 13 років поспіль, єдиний з європейських лідерів. Назвав повномасштабну війну в Україні на манер Росії – спеціальною операцією. Та відмовився допомагати нашій державі. Орбан вважає, що у 21 столітті може існувати диктатура. Він перетворив свою країну у автократичну. І він щиро вірить, що Росія та Китай будуть переможцями у великому конфлікті автократії та демократії. І тому він не хоче, щоб Україна процвітала як демократична країна Заходу. Орбана європейські високопосадовці називають не інакше, як троянський кінь Путіна. Угорець постійно своїм голосом блокує усі рішення, які можуть так чи інакше нашкодити Кремлю. Зокрема, нафтове та газове ембарго на російські енергоносії. Тоді як РФ від початку Великої війни в Україні заробляла на їхньому експорті у ЄС по 800 мільйонів доларів щодня. Цієї зими, за даними «Газпрому», Будапешт не скоротив, а навпаки вдвічі збільшив закупівлю російського природного газу. Цій угоді передувало дружнє ручкання Орбана з російським диктатором восени у Пекіні. Фінансову допомогу Україні європейські лідери планують виділити з бюджету ЄС. Для цього має бути одноголосна підтримка усіх 27 країн. Тобто, як з голосуванням за початок переговорів про нашу євроінтеграцію не вийде, коли Орбан не голосував, але й не ветував. В інтерв'ю «Ми Україна» журналіст головного сайту новин Угорщини Балін Домотор пояснив, операції, які стосуються спільного бюджету ЄС, вирішуються країнами-членами колективно. Тож, вірогідно, Брюсселю доведеться домовлятися з впертим угорцем. І, схоже, перший крок Єврокомісія зробила – розблокувала 10 мільярдів євро для Будапешта. Але не такий страшний чорт, як його малюють, каже експерт з євроінтеграції, політолог Роланд Фройденштейн. Це про головування Угорщини у ЄС, яке розпочнеться наступного літа і яке з осторогою чекає Україна. Орбан спробує впливати на порядок денний міністерських зустрічей у Європейській Раді. Але це не те ж саме, що керувати Євросоюзом. Навіть зараз Угорщина, як одна з країн-членів ЄС, має більше впливу. У Брюсселі, якщо переговори із Будапештом з тріском проваляться, готові задіяти альтернативний план, коли кожна з країн-членів самостійно надасть Україні фінансову допомогу. Домовлятися з угорським прем'єром євролідери будуть на початку лютого, коли зберуться у Брюсселі на спеціальний саміт. Тутешні ж політологи впевнені – усі апетити Угорщини ЄС не задовольнить. Тобто решту 20 мільярдів Будапешт не отримає. Тож, вірогідно, поторгується і погодиться віддати голос за фінансову допомогу Україні. З Брюсселя Анна Грішина, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».